Можливо, є якась гідна порада в хак, як перетнути мінне поле, не втративши кінцівок. Варіант не виконувати наказ, чекати сапюрам не пропоную, дякую. Ну, як? Як показував от у відео про ці пошук наживних мін. Не бистро, роблячи собі прохід. Розчищає, іногда штрикає. Тобто один робить, а остальні його прокривають. Робить полосу буквально півметра і отаким макаром. Галопом не зробити ніяк. Ну, либо варіант придумуйте, як обійти отаке сумлівне місто такими якимись там кущами, куди навіть волки не ходять. Ну, там, скоріш за все, їх не буде. Тому що, опять же, мінні поля ставлять там, де противник, ну, протипіхотні. Противотанкові там, де танк може к вам приїхати. Протипіхотні там, де противник може швидко до вас підійти. Або, ну, і фланги, як сама чахла часть позиції. Чомусь теж не розуміють багато, чому фланги опасні. От у вас позиція, ви тримаєте лінію, от у вас ячейки, там, автоматники, кулеметники, гранатометники і тому подобне. Оце фронт. Фланги, лівий, правий. Так от по фронту появилась ціль там москаль. По ній може працювати практично весь фронт. Якщо ціль прилізла з флангу, то по ній практично може працювати тільки те одна єдина, та, що стоїть вогнева точка, що стоїть на флангу. Всі інші вже не достають. Получається, сама слабка частина позиції. Щоби як у вас тут по фронту гарно не було, фланг завжди найменш. Тому його бажано перекривати мінними полями, фланги. Притримувати, поки оці бійці там луплять, а ті розбираються з мінним полем, щоб з фронту сюди хоча б добігли. Ну і плюс не лінітись копати. Прокапувати, робити ще точки на флангах, які будуть мати змогу теж додати вогня туди. Щось я кудись поліз, про що я там казав. А, перетнути мінне поле. Ну, в общем, якось так, швидко ви його, ну, або якщо треба дуже швидко, то його треба перетинати, і явно є підозра, що то мінне поле, його треба перетинати або на броні, або хоча б навести на це поле артилерію, і нехай туди снарядів 50 положи. Шанс, що деякі міни там повзриваються від цього. І потім бігти кратчайшими від воронки до воронки. Складно, але там мін не буде точно.